якби тоді, в 2014 році, здається, пан Шабунін на цьому наголосив, не було ухвалено за ініціативи уряду Арсенія Яценюка законопроєктів, законів тепер вже, про інтегрування все ж таки електронного декларування, якби ми не створили тоді НАЗК, якби не створили НАБУ і не поклали шлях до створення бази для боротьби з корупцією, ми б сьогодні в парламенті не мали цих законопроєктів. У мене також, я про це говорив сьогодні, є дуже багато питань до наших антикорупційних органів. На мою думку, ми зробили максимум з 2014 по сьогоднішній день. Ми зробили максимум того, що ми могли від парламенту. Ми утворили і НАЗК, і НАБУ, і ми впровадили систему електронного декларування. Зараз громадськість, питання у нас в студії сьогодні, чи має вплив громадськості. Громадськість має доступ до статків можновладців. Зараз ми створили ті органи, які повинні тепер працювати. Зараз депутати, міністри відкрили свої статки, відкрили свої декларації. І тепер НАЗК, НАБУ і всі інші антикорупційні органи повинні працювати. Тепер їхнє завдання – показати, чи дарма ми їх створили, чи не дарма. Тому я думаю, що на даному етапі у нас є вся необхідна законодавча правоохоронна база для того, щоб ми боролися з корупцією.